практично ровесник першої друкованої книги «Апостол» Івана Федорова зберігається в Кіровограді. Це новий заповіт цього ж автора, надрукований на кілька років пізніше. Новий заповіт Івана Федорова 1581 року зберігається у відділі рідкісних і цінних видань обласної бібліотеки імені Дмитра Чижевського. Це видання нині можуть побачити всі охочі на виставці, яка присвячена історії українського книгодрукування та виходу першої книги Івана Федорова 440 років тому. В експозиції також першодруки пізніших часів. На жаль, у нас книги «Апостола» в фондах немає видання 1574 року, але наша бібліотека має гордитись тим, що у нас є книга Івана Федорова. Це новий заповіт з Псалтирю 1581 року. Ось таке невеличке видання, воно надійшло до бібліотеки з колекцією Ільїна.